Вітаю, друзі! Недільний етер. Давно не виходив. Працював. Намагаюсь відпочити, намагаюсь зробити повний ресет у себе в мізках. Тому що іноді весь цей поток інформації, він просто, якщо її занадто багато, і ти не здатній і всю обробити, ти можеш просто захлинутися в цьому океані, можна сказати, безглуздя. От. Я вітаю усіх ташбаївців і не ташбаївців, і як інакше люди хочуть себе ідентифікувати, це їхня власна справа. Нагадую, що ніколи я не пропонував ніяких ташбаївських рухів, ніколи я не пропонував якийсь культ особистості. Я достатньо освічена людина, щоб розуміти роль персоналі і роль роботи команди в тому, щоб здійснити, щоб дійти до конкретного результату. Тому я цією маячнею, цими пережитками, там, я не знаю, 20-го сторіччя та попередніх сторіч ніколи не займався. Но у нас є така ситуація, що люди є відсталими в Україні, на жаль. Люди в Україні є досить відсталими. Чи повинен я нагадувати про те, що в мене був культурний шок, коли після 18 років відсутності я повернувся в Україну. І, знаєте, як то кажуть, чужі діти швидко ростуть чи ще щось, я цього в Україні не побачив. Я в Україні очікував, знаєте, якось так back of my mind, тобто позаду, да, голови своєї, в цих процесах, які ти, може, до кінця не розумієш або не звертаєш на них увагу, ти там був такий годинник. Хронометр там був, який відлікував розвиток України, українського суспільства в той час, коли я взагалі не стикався з українськими питаннями, фактично ні з ким не спілкувався, не знав навіть прізвища президента України. Уявіть собі, да? Це важко повірити людям, багатьом, в яких весь всесвіт, ну, обертається навколо їх там міста, або села, або хутора, і всіх політичних подій, які відбуваються в Україні. Насправді, вселенські координати, да, це нульова точка, знаходиться в іншому місці. Ну, багатьом людям це не зрозуміло. От. І я знав, in the back of my mind, що це суспільство, ця країна повинна розвиватися. Може, не так швидко, там, як це відбувається, наприклад, там, в Німеччині або в Сполучених Штатах Америки, де працює досить успішні моделі капіталізму і можливості широкі для усіх. Та загальна конкуренція, три фактори, да? Можливості, загальна конкуренція, вільна, і намагання людей стати більш заможнім. Оці три фактори, вони ці держави виводять в ранг супердержав, військових, економічних, політичних. І я розумів, що не так швидко, може, не так чітко в ногу там повинно розвиватися це суспільство, але я був впевнений в тому, що воно розвивається. Коли ж я прибув в Україну, я побачив, наскільки це суспільство відстало, я був шокований. Потім шок пройшов, і я не міг все одно повірити в цю відсталість. І я, коли зустрічався навіть з багатьма досить відомими в Україні людьми, я казав про те, що тут справа в правильній організації. Треба людей просто правильно організувати, і вони зможуть зробити все, що завгодно. І я ніколи не забуду свою розмову з Сугіняко, який мені казав, ні, люди, вони не підготовлені, вони не готові до цього. Цих людей треба спочатку в голові зміст поміняти, в цих людях, а тоді можна щось робити. І у нас була досить така серйозна суперечка. Він навіть
Я його відвідував десь там, де це не Харківська, Бориспільська, десь там в нього офіс є. Хто не знає Анатолія, здається, Сугіняко, якщо я не помиляюся, вибачаюся, якщо я запам'ятав ім'я. Це голова спілки банкірів України, здається. Людина в економіці дуже освічена, дуже розумна людина. От, і він, я пам'ятаю, що весь почервонівши, навіть вибігав з свого кабінету, в якому я тоді знаходився. І пройшли роки, і я вимушений визнати його правоту. І тому я сконцентрував свої зусилля в трьох напрямках. Я сконцентрував свої зусилля насамперед на пробудженні. Пробудженні людей. Пробудити людей, які звикли до абсолютної безглуздості, до цинізму, які звикли до абсолютно низьких моральних стандартів, які вважаються за нормальне. Тобто, ви розумієте, коли у людини постійно щось болить, вона може, якщо вона не лікується, звикнути до цієї болі і вважати, що це нормальна частина її життя. І почались мої етери. І в цих етерах я і погрожував, да, і обіцяв, і я, якщо можна сказати, вивертав все так і використовував і перебільшення десь, і гіперболу, да, і якісь художні, може, моменти для того, щоб люди прокинулися, для того, щоб люди побачили це очами нормальної людини, якщо можна це так сказати. Суспільство хворе. Ображайтесь, не ображайтесь, це факт. Суспільство хворе. Суспільство дуже хворе. Я робив це. Другий напрямок, по котрому я почав працювати, я намагався організувати людей в те, щоб вони могли створити організацію, яка далі може навіть еволюціонувати, самоорганізовуватися. Тому що організація не може належати однієї людині. І зараз був етер Юрія Заболотнього пару днів назад. Ті, хто слідкує за подіями, дивились, слухали. Я прослухав цей етер, я його не слухав, коли він виходив, я прослухав його сьогодні. Я нічого страшного в цьому етері не почув. Я не почув якісь заклики до, як то кажуть, заколоту, да, там, чорну мітку дати командиру піратської шхуни, да, оголосити, що Незложен, да, там всі ці, пам'ятаєте, да, цей острів скарбів. От, я нічого цього не почув. Я почув людину, яка, на мою думку, еволюціонувало більш не те, що розумно, а більш досвідченого громадського діяча. І я забігаю навіть наперед, я буду пропонувати другому національному українському конгресу не просто затвердити Юрія Заболотнього, друга Кия, на посаді, яку обов'язки командира він зараз виконує, другого легіону, я буду пропонувати висунення його на посаду командира, головного командира Української національної народної армії. Я вважаю, що людина своєю мужністю, своєю діяльністю, результатами своєї діяльності, своїм розсудливістю, я думаю, що вона це заслуговує. Я думаю, що український народ заслуговує таких командирів. Командирів, які на фронті захищали територіальну цілісність. І при цьому, повернувшись в тил, вони не склонили слухняно голову колаборантам тих, в кого вони стріляли на фронті. Не схилили голову, не сказали: «Ой, я не можу ризикувати там життям захисника, там, чи я там, в мене статус такий, там, я такий статусний, я захисник, там, ви що, що ви там, я взагалі не можу гріхів ніяких робити», і все таке інше. Я думаю, що український народ, українська нація заслуговує таких, саме таких людей. Призначення Юри було
хто не знає, я пояснюю, з ним воно не жодної розмови не було з ним. Якщо інші командири легіонів, я з людьми хоча б розмовляв, попереджував, давав час на те, щоб вони поміркували над пропозицією. Юру я призначив наказом. Юра з наказу дізнався про своє призначення. Особисто з Юрою до цього я зустрічався один раз, здається, в своєму житті, коли він приїхав на інтерв'ю на наш маленький тоді був такий ютюбовський телевізійний канал на Шолоденка в Києві. Ми його запросили, він приїхав і давав інтерв'ю. Це було під час подій, коли він його заарештовували, там якийсь домашній арешт потім йому зробили, коли він боровся з цими нелегальними автоматами, гравими, цими, всіми цими гральними закладами, які є нелегальними, але вони на кожному кроці. От. Відносно ташбаївців, ташбаївського руху, я абсолютно розділяю думку Юрія Заболотнього, який, може, він ще не навчився свої думки викладати в такому дуже, якби, формі, знаєте, такого досвідченого політика. Да? Юра не Юлія Тимошенко, та розмовляє, може, складніше. І слава Богу, що він не Юлія Тимошенко, правильно? От. Але він пояснив людям, яких трошки і справді заносить, і вони намагаються робити все абсолютно до букви, бо їх так навчили, бо вони по-іншому, може, не вміють, в тому, що Українська національна армія не є приватною армією Ташбаєва, не є приватною армію там Юри Заболотнього, да? Чи будь-кого ще. Це не є приватна армія, це не є приватні підрозділи. У нас відкритість, у нас прозорість. І я з вами поділюся зараз обов'язково проблемами, які існують навіть зараз. І я, наприклад, ще не прийняв рішення по цим проблемам, хоча я вислухав досить багато різних сторін. Наприклад, в Тернополі експеримент з тим, щоб призначати командира демократично, тобто, ну, прямо робити вибори, да, щоб люди, громада місцева, і Тернопіль – це ключовий загін, пояснюю, це досить серйозна позначка на мапі Західної України з величезними, дуже такими глибокими націоналістичними традиціями місто і населення, мешканці, активісти – ну, до того доходить, що я серйозно зараз розмірковую над тим, щоб переносити штаб Західної України зі Львова, який, до речі, розочарував, в Тернопіль. Так от, в Тернопілі у нас після того, як ми запровадили демократичні вибори командира, виникла ситуація, що людина, яка була його головним конкурентом під час цих виборів, ці люди не можуть знайти між собою порозуміння по сьогодні. Ми зробили найкраще, щоб розвести їх там, щоб вони одне одного, якби, ну, по службі, да, не перетиналися. Щоб... І все одно нічого не виходить. До цих людей дуже важко, якби, донести, що важливий результат, а не ваші розборки. Ви що своїм дітям, своїм онукам будете потім розказувати? Як ви одне з одним розбиралися, так ваші діти і онуки поїдуть в Саут-Банбрук, штат Нью-Джерсі, на кладовище справжніх українських героїв. Ми ще не справжні українські герої, ми тільки, ну, намагаємося йти їхніми, якби, кроками. І ви побачите, як могила Лебідя, який розбудував організацію після того, як, ну, абсолютно вся, якби, керівний склад був заарештований в Берліні. Також в складі цієї делегації, якщо ви пам'ятаєте, був Степан Бандера. І Лебідь, він все розбудував. Він фактично єдиний з керівного складу, хто уник арешту. І він все відновив, він все розбудував. І він був супротивником, якщо можна так сказати, опонентом
Бульби, Тараса Бульби-Боровця. Але лежать вони, ну, майже в сусідніх могилах, на одному і тому же кладовищі, майже в сусідніх могилах, повторюю вам, 50 кроків від однієї могили до іншої. Я там був, я це бачив своїми очами. Тому, будь ласка, проблема, яка виникла в Тернополі, є абсолютно штучною. Богдан Саранчук і Роман Білінський. Роман Білінський зараз почав якби звертатися до Богдана офіційною мовою у вигляді листів, на що Богдан, звісно, реагує, що ось дивись, як НКВДшними і прямо такими методами, начебто, і все таке. Але обговорюючи якості і риси людини за його спиною, з іншими там своїми побратимами, Богдан, ти порушуєш статут. Ти мені надіслав скріншоти своєї розмови з якимсь своїм там людиною, якою ти довіряєш, яку ти сказав, якщо що, я тебе призначу бунчужним і все таке. І от ви обговорюєте Романа Білінського. Ви не маєте права це робити. Для чого писався статут? Статут писався для двох речей. Перше, це з дисфункційного натовпу зробити функційну організацію. І друге, для того, щоб ви ставали краще, для вашої освіти. Для цього писався статут. В статуті все чітко прописано. Якщо треба буде приймати якесь доповнення до статуту, з часом, коли ці проблеми будуть виникати, тоді будуть розглядатися якісь доповнення, там, поправки до статуту. Ну, на даний момент це є головний документ, референтивний, який треба, якщо ви не знаєте, як вам чинити, ви дивитеся в статут. Там все це прописано. І коли ти починаєш своїм побратимам обговорювати якості іншого командира, ти порушуєш статут. Який приклад ти даєш всім іншим? Слів, що мені Україна, мені пече, я хочу бути там в лавах бійців, я хочу неньку врятувати. Цих слів недостатньо. Треба позбавитися від того, що було насаджено більшовиками. Культ особистості, постійні заздрощі якісь, розборки. Я запропонував кожному з вас надати мені матеріали, які доказують те, що ваш опонент працює, ну, наприклад, вже не кажемо там з ФСБ, но хоча б з СБУ. Ви цих матеріалів надати не можете. Не один, не другий. У вас якісь підозри, у вас якийсь там... Ну, так не працює, ви не розумієте цього? Так не працює. Цим повинна займатися Служба безпеки, Служба людських ресурсів. Но не ви. Ви займаєтесь своєю прямою діяльністю. Ви починаєте казати, дайте мені повноваження, дайте мені те. Ви такий вузол зав'язали в тому Тернополі, що, ну, я не знаю, мені, як Олександру Великому, треба буде його розрубувати мечем, я думаю. Розумієте? І я дивлюся, особливо я звертаюся до Богдана Саранчука зараз. Відкрито перед всіма, це вже не буде якась приватна переписка. Це вже вийшло, я думаю, за межі приватності. Бо це шкодить розбудові організації. Богдан, треба позбавлятися поганих звичок. Все, крапка. Є статут, там написано, що можна робити, що не можна робити. Не можна створювати якісь загони, гуртувати там так званих своїх людей. Свої люди – це приватна армія, це приватний загон. Я пояснюю Богдан, Роман і всім іншим, чим в Україні закінчується гуртування своїх людей. Якщо ви звернете увагу на те, як я щось розбудовую, як архітектор, да, як ну, носій ідеї, да, як людина, яка намагається поділитися з вами, з усіма своїм досвідом, який на протязі свого життя я отримав. Я не роблю своїх людей. Я не роблю ніяких своїх людей. Тому що, коли ви робите загон або групу своїх людей, то рано чи пізно стане питання фінансування, наприклад, і що ви будете робити?
І тому, що ви всі свої, ви можете між собою домовитися і займатися чим? Може, рейдерством? Під там транспарантом, що насправді ви встановлюєте справедливість, що насправді це під часи Яника хтось там у когось забрав, а тепер ви забираєте це назад. Це таке болото, яке взагалі, я вважаю, повинно бути будь-якому націоналісту влазити. Бо тільки ви туди влізете, тільки ви почнете так звану справедливість там встановлювати з майном, коли ну, стосується майна, грошей, все. Ніякі ви вже не ідейні люди, ви вже матеріальні люди, а матеріальних людей можна придбати. От і все. Я дуже-дуже втомився, тому я трошки відійшов, якби, і зробив невеличку паузу, таку декілька тижнів. Від постійних цих розборок. Скільки можна розбиратися? Ви за своїми розборками забуваєте про вашу головну мету, ви забуваєте про свою ціль, ви забуваєте про країну, ви забуваєте про те, що треба підвести підсумки деякі. Давайте підведемо деякі підсумки. Для того, щоб ми краще зрозуміли те, що каже там Рустам Ташбаєв, або Юра Заболотній, або там Богдан Саранчук, або там Рома Білінський, чи ще хтось. Давайте підведемо підсумки. Підсумки в тому, що в лавах організації недостатньо людей. Людей мало. Люди, да, горять, вони ідейні, в них там вогонь в очах і все таке. Ну, їх мало. Так, ми не женемося за кількістю, для нас перше – це якість. Але ми повинні зробити ті самі острівки здорового глузду, навколо котрих люди, які ув'язли в болоті, в багнюці, і ветерани АТО, і мешканці цивільні України, всі, хто сидить зараз на голці інтернетних новин, це наркоманія справжня, вони не можуть дня прожити, вони не можуть там шматочок там хліба з'їсти або каву випити без того, щоб не прочитати ну, весь цей бред, я вибачаюсь. Розумієте, бо мені є що з чим порівнювати. Я американські новини читаю, потім заглядаю в українські, і мене вистачає ненадовго, щоб ну, дивитися на цей, на цю мазню, цю брудну, розумієте? О. І треба фокусуватися на цьому. У нас є лише 5 років. Я, як людина, яка має якісь, я не знаю, здібності тактичного і стратегічного мислення, я вам поясню. У нас є лише 5 років. Ті, хто бачить лише на місяць вперед, мені вас шкода. Бо люди, які бачили на місяць вперед, хто з них був в складі, там, хто робив Майдан, отримали, на жаль, не те, на що сподівалися, а вже не кажучи про наш обов'язок перед мертвими. Наш обов'язок перед тими, хто віддав все, що в них було. Вони все віддали, сподіваючись, що ті, хто залишиться в живих, будуть жити краще. Чи живуть краще ті, хто залишився в живих? Ні. Чому? Тому що ви, багато з вас, бачить ну, на місяць вперед. От як мені там від зарплати до зарплати, да? Або як мені тут прокрутитися, або як мені тут кудись там вилізти, або якусь кар'єрку тут зробити, або цей рух, або те. Я вам кажу, у нас лише 5 років. Вони пролетять, як пролетіли ці 5 років, дуже швидко. Щоб не сталося так, що через 5 років у нас буде продовжуватися сага, бразильський серіал під назвою «Саранчук-Білінський», бразильський серіал під назвою «Чи Ташбаєвський це рух, чи не Ташбаєвський це рух», бразильський серіал під назвою «Ташбаєв узурпатор, узурпував всю владу, падло таке, вирішує, кому жити, кому померти». Коротше, Бог. Розумієте? Нам треба, щоб цього не було. У нас лише 5 років. Нам кожному зараз треба сконцентруватися на розумінні, що людей нам треба переробити. Тоді у нас будуть лави, тоді у нас буде масова підтримка, тоді у нас буде база спочатку аматорського політикуму, тобто громадських діячів, активних людей, освічених, менше освічених, з різним бекграундом, з яких можна бути просіяти, відсіяти, перевірити спокусою, перевірити різними ситуаціями справжню політичну еліту України, яку наш обов'язок
розвернувши наші лави, розвернувши наші ряди, привести до влади і привести цим країну та суспільство до корінних змін. Ось яка наша зараз головна задача, а не хто буде яким командиром. Хто буде командувати тим загоном, хто буде командувати тим легіоном. Та у нас, повторюю, посади і звання – це насамперед відповідальність, бо з вас питають, між конгресами зараз з вас питає теж Байо, страшенний узурпатор і римський імператор, а потім настане конгрес, і конгрес питає з вас. Ось що буде, не красива генеральська форма, не якісь мідні труби начищені будуть грати вам марш, да? Ви будете парад приймати. Не будете виходити і там з бокалом шампанського на вечірках, якихось прийомах там з цими лампасами, да? Чи шпорами, чи чоботами. А відповідальність ваша насамперед. Роботу треба робити. Ризикувати здоров'ям та життям. Бо це є складова боротьби. А як ви думали, що таке боротьба? Вийти помахати прапорцем, сховатися в затишній квартирі? То ви ж нікуди не сховаєтесь, вас же знайдуть. І за вами прийдуть. Тому людей треба міняти. Міняти людей можна лише привчаючи людей до логічного і критичного мислення, до справжньої історії України. Багато людей і сьогодні українських на вулицях українських міст можна почути, ви, бандерівці, з ненавистю, якоюсь презирством, приравнюючи там бандерівців з якимсь бандитом чи ще чомусь. Ці люди, вони абсолютно неосвічені. Вони не могли це побачити своїми очами, значить цим людей треба розказати і навчити, як це було насправді, а не та, я не знаю, лапша та каша, яку їм в голову всі ці прокремлівські, проросійські, прозагарбницькі якісь джерела освіти або інформації в цю голову внесли. На цим треба працювати. Це дуже важко. Характер людини формується, кажуть, до 5 років. Його дуже важко змінити. Але знання людини можна змінити. Їх можна доповнити. Коли ви знання людини можете доповнити, це буде зовсім інша людина. Тоді будуть лави. Юрій може робити якісь помилки. Юрій думає, наприклад, я бачу, що тільки закликами, тільки там поясненнями людям, що з нами Бог, з нами Україна, цього достатньо, щоб розбудувати. Ні, цього недостатньо, щоб розбудувати. Людям треба не просто їх міняти і вчити. Людям треба демонструвати власним прикладом щось таке, до чого вони не звикли, що може їх здивувати. Коли ви людей здивуєте, ви привернете їх увагу. І їм стане цікаво. І вони самі розберуться, або з вашою допомогою розберуться, що це таке. Тому Українська національна армія як організація, Конгрес як періодична подія і будь-який рух, чи він теж баївський називатися може, чи він може бути називатися рух Кия, чи це може бути рух нових сил Саакашвілі і багато прихильників, які нас розуміють і є нашими побратимами, є з цього руху. Немає значення. Це може бути спілки ветеранів, спілки ветеранів АТО. Це можуть бути люди, які зараз проходять службу, захищають територіальну цілісність України від будь-яких посягань зовні. Це не має значення. Не треба ламати списи і боротися, чи це Ташбаївський рух, чи це не Ташбаївський. Це не має ніякого значення. Абсолютно. По нам будуть судити по тому, що ми після себе залишимо. Якщо ми після себе залишимо чергову мильну бульбашку, якщо ми після себе залишимо чергову сумну історію того, як якесь здорове починання, здорова якась ідея, да, якісь здорові дії закінчилися взаємними розборками, звинувачуваннями і в результаті нічим, то
Ціна нам копійка, і ніхто ми, і нема чого сперечатися чи ще щось робити. Я хочу звернутися до людей, які намагаються захистити, як це сказати, мої авторські права, може, на конгрес, да? Або на ідеї, або ще щось. Друзі, не треба з такою завзятістю захищати назву Ташбаївський рух або Ташбаївці. Як ви хочете себе називати, так себе і називайте. І я вважаю, що персоналізація може йти поруч з ідеями або програмою, яка йде від людини однієї. Так, правильно, бо була нам відомі персонажі в історії, да, які викладали свої ідеї, і ці ідеї, люди, які їх підтримували, вони відбувалася персоналізація. Я хочу звернутися зараз до Юрія, до речі, який, я знаю, що ти мій побратим, що ми однодумці. І я не побачив ніякого там посягання там, на мій авторитет, або там мою там так звану узурпацію влади, чи ще щось. Ти все дуже правильно сказав. Багато людей тебе не зрозуміли. Багато людей, може, подумали, що ти якийсь бунт піднімаєш, да, на кораблі, чи ще щось. Но я хочу тобі сказати про персоналізацію. Я хочу звернутися до двох бунчужних. Бунчужного Романа Білінського і бунчужного друга Кія. Коли ви починаєте розказувати про персоналізацію, що ні на які ташбаївські рухи ви не погоджувались і все таке інше, ви не повинні і не зобов'язані бути учасником там ташбаївського руху або називати себе ташбаївцем або ще щось. Юрій, вітаю. Юра, хочу тобі зараз питання поставити. Юра, ти християнин? Подумай. Я думаю, ти вже зрозумів. Ти християнин? А це персоналізація. Це була людина, яка ходила без зброї, без нічого. В нього було слово, в нього було серце, в нього була душа. Всі ці, там, як він там руками все роздвигав і всіх виліковував, то вже таке. Я не буду про це навіть зараз сперечатися. Но те, що така людина існувала, те, що це була добра, розумна і дуже прозорлива людина, це факт. І те, що цю людину вбили, так, несправедливо і жорстоко, це є теж факт. І це вбивство в той жорстокий час, коли розіпнути когось на хресті для римлян було щоденна подія, да? Так схвилювало людей, так слова цієї людини запам'яталися, що відбулася персоналізація його ідей. І ця персоналізація носить його ім'я. Називається це християнство. Окей? Так що, друзі, проблема не в тому, ташбаєвець ти чи не ташбаєвець. Проблема в тому, що у нас є здоровий початок. Цей здоровий початок ми не повинні дати поглинути старим якимсь звичкам, дуже шкідливим, прищепленим цьому суспільству. Да? Наприклад, ці звички підозри. Люди, яких обманюють більш за інших, вони такі підозріли, що в мене аналогу нема з інших культур, з інших країн. Я таких підозрілих людей, як українці, ще не зустрічав. Але, незважаючи на їх підозру в кожному кроці, в кожному слові, що хтось щось робить не так, хтось там щось вже нашифрував і щось вже там собі розпланував, незважаючи на те, вас обманюють більше, ніж інших, більш довірливих людей. Або людей, які просто не витрачають на підозри, як дуже часто ми бачимо, безґрунтовні, стільки часу. Розумієте? Це погана звичка. Це те, що дуже заважає. Давайте судити по людям, по їх вчинкам. Давайте не будемо ходити і просто підозрювати. От я підозрюю, я там Богдан Саранчук, я підозрюю, що Роман Білінський. От його діяльність не така, як я от бачу. І тому, висновок один, він працює на СБУ. Роман Білінський ходить, думає те ж саме. От Саранчук бере, ходить, збирає якихось своїх людей, якийсь незрозумілий окремий загон з Тернополя. Хто так робить? Хто роздрібняє? Хто це робить?
Так робить СБУ, та, ну, мається на увазі НКВС, КДБ, да, всі ці. І він ходить, і його підозрює. І от вони обидва ходять, підозрюють, і проблема величезна. Ви уявіть, якби ці люди знайшли порозуміння, якби ці люди поступилися частиною якихось своїх непохитних принципів, яка була б користь Тернопіля, яка була б користь Західній Україні взагалі, Першому легіону і все таке інше. Замість цього ми маємо протистояння. І дуже шкода, що ми його маємо. І коли люди мені кажуть, я не хочу, щоб потім зрадники там щось. Друзі, ми зрадників нейтралізуємо дуже швидко. Не бійтеся зрадників. Зрадники вони є, вони будуть. Це суспільство, де привчали людей до боягузтва, до егоїзму, до зради. Вони будуть. Це нормально. Не треба цього боятися. І не треба бігати по-хазяйськи, махаючи старим ржавим відром і казати, от я зараз все передбачу, от я зараз такий розумний, я зараз все так зроблю, щоб ці зрадники не пролізли, щоб вони нічого не могли нам зробити, ніякої шкоди. Не зможете ви цього зробити. Не займайтеся маячнею. Не займайтеся цими своїми пустопорожніми підозрами. Я підозрюю, а підозрюю то. Коли ми викроємо зраду, це можна, по-перше, робити лише і виключно по факту, маючи докази, наприклад. Розумієте? Тоді ми цю зраду дуже швидко нейтралізуємо. Не треба думати, що це така велика проблема. І на цій зраді ми чомусь навчимося, люди побачать, да, дві сторони. Вони побачать сторону зрадників і сторону людей, які залишилися вірними своїм ідеалам. Багато людей каже, згадайте історію, да, оцю про Бубенчика, да, ці слухання. Ну, ви всі, хто в курсі, ви всі пам'ятаєте. Багато людей не зрозуміло. Вони настільки звикли, що все повинно бути прихвачено, домовлено. Ви розумієте? Люди, які кажуть, це Ташбаєв помилився з цим Бубенчиком, а тепер чого його слухати? Ну, Ташбаєв з Бубенчиком не помилився. Ташбаєв запропонував демократичний процес обрання єдиного кандидата. І люди обрали. Не Ташбаєв обрав, люди обрали. Ташбаєв взагалі, до речі, в фіналі проти голосував. Ну, це вже нікого не цікавить, цих людей псевдологіки. Правильно? У них головне, Ташбаєв обрав, пальцем вказав не на того. Вони навіть не розуміють, що існують і можна створити організацію, де ніхто не вказує пальцем, де все обговорюється, де культивується. Може, ще не існує повністю, але культивується атмосфера довіри, братерства, сестринства справжнього. Де у нас є одна головна мета. І ми не маємо права схибити, ми не маємо права розмінятися на якісь бразильські серіали. Тому що цей прапор, що позаду мене, він зобов'язує. Він зобов'язує. Ці люди пішли і віддали усе. 400 тисяч українців пройшли через лави української повстанської армії. Півмільйона українців, які їх підтримували, було репресовано і знищено. І забрали в них все, що в них було. Те невеличке, що в них було, все забрали. Залишили все, громадянських, людських прав. Ці люди гинули, вони боролися, тому що вони вірили в кого? В вас. Вони вірили в тебе, Богдан Саранчук. Вони вірили в тебе, Білінський. В мене вони вірили, в інших. Це їх голоса, відлуння в наших головах. Вони не могли перемогти тоді. Вони були не дурні люди. Там було дуже багато розумних людей. В ОУН була справжня політична еліта України. Високоосвічена. Якщо ви подивитесь, полковник, професор, доктор. Дуже освічені люди. Якість освіти тоді була дуже висока. Вони знали, вони були розумні. Вони знали, що вони перемогти військово не можуть. Але вони продовжували боротьбу. Для нас. Вони знали, що ми, отримавши цю спадщину, що ми будемо зобов'язані. І багато українців про це забули, на жаль. Наша задача самим це знати і усвідомлювати, та іншим нагадувати. При цьому ми повинні нести чистоту.
Чесність? Яка у нас толерантність до брехні? Нульова. Ну, люди, які в брехливому цьому суспільстві, вони настільки до неї звикли, що зараз навіть маніпуляції цим почалися. Просто, от у нас нульова толерантність до брехні, оце я вважаю брехнею. От як ви на це відреагуєте? І починається. Давайте не глушити одне одного, давайте допомагати одне одному. І дуже правильно, що одна людина такі процеси, ну, просто фізично навіть зробити не може. Нам треба це робити гуртом, да? Гуртом і батька легше бити, правильно каже українське прислів'я. Нам треба це все робити гуртом. І нам треба розуміти наше завдання на найближчих 3 місяці, на найближчий рік і на найближчі 5 років. Через 5 років, подумайте, поміркуйте, через 5 років ми повинні йти на вибори. Якщо ми робимо все згідно Конституції України, якщо не наступить до цього часу якогось серйозного політичного, економічного колапсу в країні, коли ми зможемо взяти на себе відповідальність, то ми повинні йти на вибори. Так якщо наступить такий колапс, наприклад, через 3 роки, чи будемо ми через 3 роки готові, якщо ми витрачаємо більшість свого часу не на розбудову організації, не на те, щоб донести наші ідеї як на комога ширше, не на те, щоб людей вчити елементарному здоровому глузду, знову лік не проводити справжній, лік без, да, щоб люди сідали за своїми, ну, за парту, як то кажуть, да, своїми там девайсами, комп'ютерами чи чим, хто кого що є, і вчилися. А в кого нема, то подрукованим матеріалом вчилися елементарній логіці, раціональному мисленню. Да? Щоб, для чого це робиться? Щоб цими людьми не можна було маніпулювати. Тоді ці люди оберуть ідею чесності, ідею справжнього світлого майбутнього, тому що суспільство, де немає брехні, де з брехнею борються системно і на державному рівні, в суспільстві, де немає ніяких примар комунізму в мізках людей, колективного якогось хазяйства, всього цього мечніці. В суспільстві, де дуже вільні можливості і рівні для усіх, таке суспільство буде квітнути. У нас дуже багато роботи. І я іноді дивуюсь, де ви знаходите час на всі ці розборки. Яким чином людина може мені на протязі півдня, в мене телефон тинькає, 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 писати про те, як хтось там робить якусь шкоду в якомусь там відділі. Потім людина лягає спати, я бачу, телефон перестав тинькати. Потім людина просинається через 6 годин і продовжує закидувати мене повідомлення. І я так дивлюсь на це, я бачу, скільки енергії і на що вона йде. Докази моїх слів. Доказом моїх слів про відсталість, про безрезультативність є ситуація в Україні. Вийдіть на вулицю, або включіть телевізор, або там, я не знаю, я вам не повинен це розказувати. Це є доказ моїх слів. Мені доказувати нічого не треба. Зрозуміло? Нам треба сфокусуватися на тому, щоб цей здоровий глузд і цю платформу політичну, парамілітарну, та інших підрозділів, які знаходяться за межами території України, щоб це все розбудовувати, щоб це все набирало сили. Воно набирається сили тільки тоді, коли кожен легіонер своїм власним прикладом продемонструє звичайним людям або учасникам інших політичних течій, там, організацій, те, якими можуть бути українці. Українці можуть бути висококультурними, високорезультативними людьми. І якщо це не виходить, значить треба почати з себе, продовжити на своє ближче оточення, і тоді ми всі, як ті маленькі частинки заліза, вишукуємося від північного до південного
полюсів магниту. Магниту, яким є ідея. Дякую за увагу. Сподіваюся, що я роз'яснив свою позицію з цього приводу. Не треба мене захищати, як що моє ім'я забудеться там, чи хтось там щось відіжме, чи ще щось. Ви пам'ятаєте нещодавні події, коли група осіб вирішила зробити плагіат, да, ідей Конгресу. Є речі, які знаходяться тут. І ось що я намагаюся розбудувати в кожній голові. Те, що у вас ніхто не відіжме, ніхто не забере, бо це неможливо. І ці нещодавні події це продемонстрували. Люди, в яких тут нічого нема, як би вони не збиралися, якими б там пафосними назвами вони не називали свої якісь там акції. Ну, коли тут нічого нема, то вихід теж буде нульовий. Зрозуміло, да? Тому не треба мене захищати дуже сильно, не треба там між собою сваритися ташбаївський рух чи не ташбаївський. Хто вважає себе ташбаївцями? Я можу вам запропонувати так. Хто вважає себе ташбаївцями, ви повинні бути незламними, хардкор, як то кажуть, як були бандерівці. І я вибачаюсь за те, що я навіть якби провожу паралелі, або не хочу, щоб хтось думав, що я ставлю себе поруч з такою людиною великою в історії України. Ви повинні бути хардкор, ви повинні бути ядро, розумієте? Ви повинні бути золотим стандартом честі, яка прописана в статуті Української національної армії. Хоч деякі з вас можуть не входити навіть в її лави. Ви повинні те, що там в кодексі честі прописано, собою демонструвати. Тоді, я думаю, ви будете справжніми ташбаївцями, і немає значення, хто там, хто РНС, хто там ще хтось, хто там ці есери, да, там, ті, хто там опортуністи, як там Ленін називав їх, да? Немає значення. І ОУН теж дійшло, якщо ми вивчаємо історію і зараз будемо запускати цей університет онлайн, ОУН теж дійшло до висновку, що для того, щоб була масовість, щоб були лави, треба відійти від своєї і єдино своєї позиції і запросити до організації, до керівництва організації інші течії і напрямки. Це є абсолютно нормально. А ташбаївці, якщо вони себе так називають, якщо вони хочуть себе так називати, їм це ніхто заборонити не може. І, повторюю, чим вони повинні відрізнятися? Вони повинні відрізнятися фанатичністю, справжньою фанатичністю до правди, фанатичною ненавистю до брехні, фанатичною ненавистю до фальсифікації історії України, фанатичною ненавистю і засудженням боягузтва і зрадництва. От хто такі повинні бути ташбаївці. Я думаю, що це не такі вже погані якості. А хто себе не бачить таким, або не вважає, або йому вухо ріже назва, або там ташбаїв десь маячить і дуже заважає, нема ніяких проблем. Це не повинно бути завадою для вас бути в лавах легіонів Української національної армії, тому що Українська національна армія – це не приватна лавочка Ташбаєва, як деякі люди, ну, за того, що в них дуже обмежене розуміння взагалі, як робляться правильні процеси, як вони оголошували, да, під час там нещодавних подій, наприклад. О, і все, нема ніяких проблем. Всі разом ми все зробимо, але наступить момент, коли на Ташбаєва вже не можна бути все звалювати, да? А треба відповідати за свої власні вчинки. От тоді буде дуже цікаво, я думаю. Ну, друзі, на цьому в мене все, що я хотів сказати. Якщо в когось є запитання, по суті, якісь такі,
що ви, може, не могли до мене пробитися через месенджер чи ще щось. Я вам зараз можу відповісти швиденько. Перспективи політичні України зараз дуже-дуже негативні. Як я вже казав, хто б не переміг на цих виборах, хто має справжній шанс перемогти, змін радикальних ця людина не застосує і буде використовувати владу лише для, на жаль, для власних бенефітів та бенефітів кола людей, які допоможуть прийти до влади. На жаль. Так що, як я сказав, суспільство, яке не здатне думати більше, ніж на місяць вперед, суспільство, яке не бачить 90% негативу в кандидаті, але 10 з 10% позитиву роздуває ці 100%, це суспільство приречено ще довго мучитися, і буде поліцейське свавілля, і будуть цинічне обріхування і цинічне обкрадування української нації, українського народу. Це є все наслідками такого відношення до свого майбутнього, до майбутнього своїх дітей, коли люди занадто багато часу приділяють власному добробуту і недостатньо громадської діяльності. Коли громадська діяльність занедбана, то тоді уряд стає корумпованим, уряд стає антинародним, і тоді приватного добробуту у вас теж не буде. Проблем таких, як у інших людей, думати, як там заплатити податки з величезних сум, які вони заробляють, у вас не буде, тому що у вас не буде цих сум. Відносно релігії хотілося почути. Я не знаю, що мається на увазі. Політична партія в нашій країні рвуть частину на шматки. Яка ваша думка? Дивіться, в розвинутих демократіях приходить все одно до того, що залишаються дві політичні партії-гіганта з двома-трьома ще якимись якби альтернативами, які, як правило, не несуть такої ваги. Да, в них нема такого великого електорату. Як правило, електорат гуртується проти двох якби політичних полюсів, які в своїй конкуренції між собою вони якби створюють умови розвитку політичного розвитку країни. В Україні такого нічого абсолютно нема. Політичними полюсами могли були б бути, наприклад, БПП з Народним фронтом проти там колишньої партії регіонів, хто вони там зараз, я не знаю, всі ці там їхні підрозділи і все це заплутане, все це їхнє, там, хто там краще розуміється в цьому. Вони могли б цим бути. Ну як вони можуть цим бути, якщо у них там інтереси всі настільки переплетені і настільки вважається нормальним використовувати владу і політичну діяльність для тупо власного збагачення, що нема цього нічого в Україні. В Україні треба повністю змінити, вам вже ці слова, мабуть, набридли, але треба змінити систему. Україна розбудована за принципом дещо зміненої на європейський кшталт радянської конституції. Це Радянська Республіка, в якій зробили начебто такий вигляд демократичного правління. Цього демократичного правління ніколи не сталося. Єдине віконце, коли народ може щось зробити, це під час виборів. І якщо, скажімо так, на ці перегони поставити всіх своїх коней, да? Ну от, іподром, да? І треба, щоб кращий переміг. Ну якщо поставити всіх своїх, то якщо ви є олігарх або там олігархат, то вам немає значення, яка коняка прийде до фінішу, бо у вас ставки на них усі поставлені. А народ поставив ну, на вашу коняку. І цього не розуміє. Тому ну, обговорювати тут те, що ми і так всі знаємо, просто немає ніякого сенсу. Треба, щоб прийшли до влади рішучі люди, освічені люди, люди, які дуже добре не те, що знають, а дуже добре розуміють, яка правильна повинна бути модель державного менеджменту та розвитку економіки в країні.
тоді буде все. Тоді буде престиж, буде багата країна, яка складається з багатства не там невеличкої групи громадян, а більшості громадян цієї країни. Будуть потужні сучасні збройні сили, буде потужна сучасна наукова база, все буде тоді. Не з'явився би Ташбаєв, не було б ніякого конгресу. Ну, слухайте, якщо час настав ідеї, вона ж нікуди не дінеться, ну, не був би Ташбаєв. Ну, добре, ну, була б затримка в 5 років, там, 8 років, 3 роки, хто знає. І якась інша людина з'явилася, бо це хід історії. Хід історії, він обумовлює те, що з'явиться якась людина, щось зробить, да, і цим тригерує цілий, ну, величезний, з величезними наслідками, можливо, процес. Це тут справа не в Ташбаєві. Як ваша справа напрямку засідання присяжних? Ну, справи, скажімо так, всі нормальні. Всі нормальні, я не можу про це дуже багато розказувати. Создання куміра – прямой путь к секті. Ну, для початку, пані Ірина, треба, якщо ви є українкою, треба розмовляти, я думаю, українською мовою. Я розумію, що ви можете мені заперечити, що на зміст вашої думки немає значення, якою мовою вона викладена. Я з цим погоджуюсь. З другої сторони, я нагадую вам, що багато абсолютно нонсенсу було написано і створено саме російською мовою. Відходьте від цього нонсенсу, позбавляйтеся. Виходьте з цього так званого культурного простору. Ніяким культурним простором він не є. Він є простором обмежених, заздрісних, злобних людей. Це я вам вже як американець кажу. Як вступити в УНА? Щоб вступити в УНА, треба звернутися до будь-якого легіонера. Багато людей є з аватарками «Я легіонер УНА». І людина вам підкаже по вашій територіальній якби приналежності, де ви мешкаєте або здійснюєте свою діяльність. І ви зможете звернутися або до командира відповідного загону, або навіть до командування легіону. І вони потурбуються про те, щоб ви мали таку змогу вступити. Наскільки релігіозні вподобання можуть впливати на рух? Як ви ставитесь до атеїзму? Я можу на це відповісти однією сентенцією. Що занадто, то не здраво. Занадто релігійність людей, які навіть не знають 7 предсмертних сентенцій Ісуса, мене просто бісить. Ці люди, які не знають самі, ну, більше половини того, що вони повинні знати як християни, починають розказувати, як треба. Починають вчити, починають когось докорювати, що він недостатньо там релігійний, чи ще щось, чи куди це все йде, всі будуть геями після цього, це все. І всі ці інші ірраціональні підміни логіки. Розумієте, я вважаю, що це занадто. Занадто атеїзм – це теж, я це засуджую. В організації мають право бути всі, хто завгодно. В організації, так як і, я сподіваюся, в майбутньої Україні, ми стоїмо за цінності, такі самі, як Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, наприклад, ми стоїмо за свободу совісті. Тобто атеїст ви, християнин, мусульманин, іудей, це не має ніякого значення. Якщо для вас Україна понад усе, справді, то це не має ніякого значення. Якщо ж ви прийшли, язичники також, так? Якщо ви прийшли для того, ну, в рух або в організацію, для того, щоб отримати одразу готову, підготовлену руками інших людей площадку для своєї демагогії, то, вибачте, це не вітається. І люди отримують попередження для початку, а потім вони можуть просто бути вилучені з цього руху. Десь.
Григорій Долматов нам пише, і якась людина ще, у Конституції не прописано про повноваження Конгресу. Пан Григорій, ви є носієм ментальності старого світу. Я вам зроблю маленький лікнеп і роз'ясню, може щось нове для вас відкрию. Ви є носієм ментальності старого світу, яким є Європа, да, Азіатський континент, і новий світ – це Америка. Я вам поясню мою думку на прикладі моєї бесіди з одним моїм товаришем з Німеччини, німцем. Коли в штаті Нью-Гемпшир, багато років тому я з ним зустрівся, він інженер по електроніці, я дуже здивувався, коли він мені пояснив, що він іммігрував в Сполучені Штати Америки. Він розмовляв з таким страшенним німецьким акцентом англійської мови. І я був шокований, я йому сказав, зачекай, ну Німеччина така розвинута країна. Німеччина така могутня країна, заможня країна. Чого ти іммігрував сюди? Я розумію, якщо хтось там з України, там Росії, Румунії, з якоїсь там Африки, ну з Німеччини. І він мені пояснив, що для моїх ідей і для моєї діяльності, а він інженер електроніки і бізнесмен. Він сказав так, якщо я хочу щось зробити в Німеччині, я повинен піти і знайти пункт, який мені це дозволяє. У вас же в Америці прописані пункти, що заборонено. І що не заборонено, то все інше значить дозволено. От по такому принципу працює новий світ. Тому у нас з вами, пан Григорій Долматов, дуже різна ментальність. У вас ментальність старого світу, вам треба знайти параграф або пунктик, який дозволяє, да, і написано слово «Конгрес». Мені цього пунктику не треба. Мені достатньо статей 5 і 69 Конституції України, в яких прописано конкретно, що народ здійснює свою владу через виборні існуючі державні органи або методами прямого народовладдя. Конгрес є методом прямого народовладдя. І шукати в Конституції слово «конгрес» і вишукувати параграф, який це дозволяє, людям здорового глузду це не потрібно. Людям, які призвичили до останньої буквочки параграфу бюрократії старого світу, навіть Німеччини або Радянського Союзу, як я розумію, у вас пострадянська або радянська, якби, уявлення і освіта, їм треба знайти цей параграф. Мені цей параграф не треба. Мені треба знайти, що це не забороняється. Конгрес є методом прямого народовладдя. Що повинен робити народ, якого урядовці не слухаються, не реагують на вимоги, не виконують своїх обіцянок? Бо народ іде і віддає свої владні повноваження тим, хто їм обіцяє. Потім ці роздавальники обіцянок назбирають ці маленькі да, дольки влади і концентрують в своїх руках величезну владу, наприклад, на посаді президента. І на 5 років вони забувають про те, що вони казали, як вони казали, що треба робити, чого народ від них очікує. Вони про це абсолютно забувають, роблять ідіотський вигляд. Знаєте, як людина, яка заборгувала вам там, я не знаю, 100 гривень, здається, не така ж величка сума, але все ж таки, да? І вона на вулиці йде, і вас побачила, і робить вигляд, що вона вас не помітила. Може, ви пройдете повз. Розумієте? Отак, ну, я що, не правий? Порошенко не так себе поводить з народом України? Він заборгував йому і робить вигляд, що він вас не впізнає. Розумієте? І тому в Конституції це вишукувати не треба. Достатньо того, що у народа, і це прописано в будь-якій демократичній конституції, і українська конституція, яка вона не є недосконала, я вам рекомендую спробувати знайти мій етер, де я роблю спеціальний присвятив етер, порівнював українську конституцію з американською, яка вона не є недосконала, але вона зроблена по якби принципам демократичного правління. І у народа проти узурпації влади і проти того, що урядовці створюють якийсь свій власний клан, відокремлюються від народу, від народних інтересів і більш не підкоряються народу,
У народа повинна бути альтернатива. Обов'язково. Це прописано в Конституції. Стаття 5. Будь ласка, читайте. І не шукайте там слово «конгрес». Дивіться там. Бо інакше тоді треба прописати все. Козацька рада, віче, конгрес, з'їзд, збори. Що там ще? Все це прописати треба, чи що? Вітаю, Рустаме. Є пропозиція внести на другому національному українському конгресу і пізніше почати свій нюрнберзький процес щодо комуністів, котрі досі, на відміну від нацистів, ніхто не визнав міжнародними злочинцями. Дякую. Дуже-дуже здорова думка. Я думаю, що конгрес повинен хоча б як мінімум призначити, бо під час роботи конгресу, ви розумієте, це така масштабна справа, яка корелюється з масштабами злочинів комуністів на конкретну територію України, що за час діяльності Конгресу це зробити неможливо. Но що можливо зробити? Можливо, щоб Конгрес заснував якийсь комітет, який буде працювати, наприклад, до наступного Конгресу, який почне цю справу в юридичній площині, як би цим займатися. Да, я думаю, це абсолютно дуже гарна ідея. Чому Гітлер так ненавидив євреїв, адже в нього жінка була єврейка? Цікаве таке питання. Дякую. Пан Савелий, Гітлер ненавидив євреїв, бо він вважав їх паразитами на тілі будь-якої держави. Його юнацтво у Відні, Австрія, саме там до нього прийшов цей антисемітизм. Хоча б він... В нього був один товариш єврейських кровей, потім Гітлер малював такі невеличкі малюнки і продавав для того, щоб якось прожити. І ділером, якого, до якого він відносив ці малюнки і продавав йому дешевше, той же перепродавав, той же займався саме роздрібною цією торгівлею, чи як це правильно сказати, той був теж єврей. І Гітлер... надивившись на все це, да, як вони, повторюю, до речі, парламент Відня, тоді дуже нагадує український парламент. Хто читав «Майн камф», будь ласка, зверніть увагу на те, як Гітлер молодим ходив, він ходив, він цікавився, він ходив, і парламент був відкритий, не так, як в Україні, а парламент був такий, як, наприклад, в Німеччині, можна прийти і спостерігати за роботою парламенту. І він зробив там дуже-дуже такі досить важливі висновки, які актуальні навіть по сьогодні. Одну з сентенцій з «Майн камфу» я приводив на своїй фейсбучній сторінці, коли Адольф Гітлер описував політика, який рветься до влади, який доривається до корита, і яким чином він захищає це своє місце від молодих політиків, від більш перспективних політиків. Дуже актуально, абсолютно актуально на сьогоднішній день. Те, що жінка в нього була єврейка, це вас хтось обманув. Ніякою єврейкою, якщо ви маєте на увазі його жінку, Єву Браун, ніякою єврейкою вона не була. Будь ласка, як казав професор Преображенський, в собачому серці безсмертного Булгакова, не читайте більшовицьких газет перед вечерю. Як ти плануєш боротися з мафією? З якою мафією? Я сподіваюся, на італійською. З кримінальними структурами України, які зараз просочилися в державні якби, заклади і корумпували їх, фактично, і зробили їх дисфункційними, боротися можна лише з заново створеними структурами силовими. У мене є по цьому приводу окремий план. Я це пропонував ще давно, і за цими, до речі, нотатками була створена НАБУ, коли мої тези з цього питання взяли на озброєння «Самопоміч» і
парламенті. Ну, зробили вони не так, як я пропонував. Вони самі собі почали створювати якісь перепони, і закінчилося тим, що на Запорожець поставили емблеми від Мерседеса, і ну, він же Мерседесом від цього не став. Зрозуміло, да? Все це робиться. Для початку треба зробити невідворотність покарання. Коли це почнеться, почнуться зміни. Почнуться зміни в ментальності людей, почнуться зміни в структурах державних. І закінчити еру безкарності – один з пунктів нашої програми. Валентин Лотишко, бла-бла-блогер, політолог, балабол, часто дивлюсь. Треба, щоб не було війни, щоб не було олігархів, не було бідних, треба, щоб. Я не знаю, про кого ви кажете, пан Валентин. Якщо ви маєте на увазі мене, я не політолог, я не блогер, якщо ви цього не знали. Моя професія зараз водій траку. А по освіті я військовий експерт, військовий аналітик. І щоб не було олігархів, я такого не казав. Щоб не було правління олігархів, я таке кажу. А мільйонерів і мільярдерів я цифри, до речі, доводив. Якщо на 350 мільйонів населення Сполучених Штатів Америки є 2000 мільярдерів, то у нас, ну, нехай буде 35 мільйонів населення, то скільки у нас повинно бути? У нас повинно бути 200 мільярдерів. І в Сполучених Штатах 1,5 мільйона мультимільйонерів. Перерахуйте, да, в 10 зменшить, дуже легко рахувати. Значить, у нас повинно бути 1,5 мільйона мультимільйонерів в Україні. Це буде ознакою, що у нас заможня країна, країна багатих людей. Зрозуміло? А не було війни, не було олігархів, не було бідних. Я не знаю, про що це ви і чому ви прийшли когось тут принижувати, я не розумію. Пан Валентин, я думаю, ви принизили насамперед себе. Нічим ваша риторика не відрізняється зараз від російських користувачів. Нічого конкретного, тільки принизити когось. Ну то що це? Але ж весь рух українського спротиву був християнський. Пані Варвара, Шрайденбергер, ви не праві. Ви не праві. Були всі, були євреї, були мусульмані, були багато людей, які приймали участь, і я маю на увазі озброєну участь у визвольному руху. Просто християнство є релігію абсолютної більшості населення України. От і все. Давайте називати речі своїми іменами. Чим плохой Гриценко? Навіть відповідати на це не буду. Як ви скажете, Рустаме, чи можливо ваша участь у парламентських виборах восени? Перший Національний український конгрес, нагадую, прийняв рішення про те, що Верховна Рада України є дисфункційною корупційною організацією, яка не відповідає сподіванням та побажанням електорату. Скажіть мені, який сенс іти в цю організацію? Який сенс? З метою очищення? Ну, такі красиві якби наміри вже були у людей, які йшли туди і казали. Згадайте. Згадайте, комбати, волонтери відомі, да, там якісь відомі діячі йшли і казали, ми йдемо туди, щоб це болото розбавити чистою водою, очистити. Ну, як ми побачили, бочку лайна, якщо в неї влити ложку меда, він навіть медом не залишається, розумієте, а з лайном взагалі нічого не відбувається. Так що я не думаю, що ми будемо спрямовувати наші зусилля на таку, якби,
діяльність. Да, дуже привабливо багатьом, да, це ж можна стати депутатом, це ж буде недоторканність, а може якісь пропозиції навіть будуть, да, там бізнес-пропозиції. Нас не цікавлять гроші, нас цікавить безсмертя. Авакова буде заарештовано в Америці за вбивство Сашка Білого та інших злочинів, які відомі. Якщо Конгрес признав МВС, ВР злочинним, Інтерпол працює в цьому напрямку? Пан Роман Волк. На жаль, українські державні зараз юридичні суб'єкти, вони є в руках тих, хто захопив владу, узурпував владу, узурпував права і свободи. Інтерпол працює з визнаним легальним урядом України. Ми не є, Конгрес не є визнаним легальним урядом України на цьому етапі. Тому якісь розмови про Інтерпол, якісь розмови про те, що Авакова повинно бути заарештовано в Америці, це є просто у вас прояви патерналізму, що хтось за вас повинен це зробити. Не Інтерпол, не Америка цього робити не буде. Не буде. Бо Америка взагалі це робити не буде, бо злочини, які сталися на території України, є під юрисдикцією українських правоохоронних органів, прокуратури та судів, а не американських. Це чомусь дуже важко зрозуміти, бо звикли, що прийде товариш Сталін, да, і залізною рукою наведе порядок. Ні, в свободному світі працює все зовсім не так. Це перше. Щоб запрацював Інтерпол і почав там когось розшукувати чи ще щось, треба, щоб Україна як держава підписала відповідні всі договори і щоб прокуратура давала ці подавання. На Авакова прокуратура України подавань не дає. У Конгресу подавати таке ще, на жаль, повноважень немає. Чому їх немає? Тому що немає масової підтримки діяльності та ідей Конгресу. Значить, дорога до того, щоб заарештувати Авакова, йде через те, щоб знайти масову підтримку населення України, ідей та діяльності Конгресу. То тільки тоді з'являться умови для того, щоб, якщо не власними силами, то за допомогою міжнародних партнерів когось заарештовувати. Я сподіваюся, що зрозуміло вам пояснив. Богдан Саранчук, вітаю. Я бачу, пішли тут якби єврейське питання, да, піднімається і починає. Я хочу сказати, що один з шляхів до поразки це звалити всю відповідальність або на одну особу, або на одну етнічну групу, наприклад, чи ще щось. Які б вони не були там погані, все таке, без участі. Абсолютно безпринципових і непорядних справжніх етнічних українців нічого б у так званої єврейської мафії в Україні би не вийшло. Так що давайте не будемо відповідальність перекладати лише на когось одного. Будь-то особа, будь-то етнічна група. Звісно, що Конгрес, збори людей не заборонені, але немає ніяких юридичних повноважень. Олігархи Росії збере 20 конгресів, де люди також будуть вимагати свої створення. Наприклад, ми тільки з особливим статусом. Чи такого не може бути? Люди мають право свободи думки. Чи ви їм заборонити? Мені здається, що у вас це якась істерика. Всі можуть збирати хоч тисячі конгресів. Пан Григорій Долматов, це не має ніякого значення. Має значення те, який саме конгрес прийде до влади і зробить зміни корінні в Україні. От і все. Ми працюємо в цьому напрямку. Чи получиться у нас, чи ні, цього ніхто сказати не може. Но наша совість, як мінімум, буде чиста, коли наступить момент останніх слів, останнього подиху. Людина зможе сказати, я зробив все, що було в моїх силах, для того, щоб змінити цю ситуацію. От і все.
А просто сидіти і займатися демагогією про те, що Росія може конгреси зібрати, ще хтось може там зібрати, а в них взагалі сильні, а в них ресурси, а в них те, а в них все, то це закінчиться нульовим результатом. От і все. Причому тут друга частина вашого виступу емоційного. Люди мають право свободи, думки, чи ви їм забороните. Тобто ви аксіомою, яку не треба доказувати, і ніхто з нею не збирається сперечатися, чомусь ви її приліпили для того, щоб для чого? Щоб підсилити ту маячню, яку ви написали, яка займає головну якби частину вашого допису. На що ви це робите? Мені не треба аксіомами якимись оперувати. Я і без вас їх прекрасно знаю. Якщо ви хочете мені розказати про тисячу причин, чому не треба збирати конгреси, я не збираюся гаяти свій час, вислуховуючи ваші якби слова. Для мене достатньо хоча б однієї причини цей конгрес скликувати. От і все. Це різниця між нами. Розумієте? Люди результата, вони говорять про те, чому це треба зробити. Люди без результативного суспільства, як правило, відсталих країн, відсталих суспільств, вони сидять і витрачають своє життя на обговорення причин, чому своє життя не можна поміняти на найкраще. От і все. Ми з вами різної ментальності. Американці прекрасно знають, хто керує Україною. Вони самі ставили тих покидьків заради своїх інтересів. Так, да, це у вас дуже серйозна. Пан, скажена білка, дуже серйозно у вас, так. Да. Це зараз Ротшильди підуть, як завжди, да, і все це. Дуже шкода. Вважав, до речі, вас більш якби розвинутою особою. На жаль. Серфінг. Тобто це катання на дошці по хвилям українських та російських джерел не пройшло дарма. Набралося ви достатньо цього всього. Варвара Шрайденберг. А як, наприклад, снайперів УПА проти Авакова задіяти? Пані Варвара, де ви знаходитесь? За кордоном? Тому ви розмовляєте в етері на цій темі. Насправді, за Авакова я не вважав Інтерпола закордонні частини УПА. Ну, ви написали Інтерпол, ви не написали закордонні частини УПА, пан Роман. Я ж не буду, ще одна погана звичка українців, вишукувати якийсь потаєнний зміст слів. От як ви мені кажете інформацію, так я її сприймаю. Я вам пропоную робити те ж саме. І якість комунікації – це одна з головних проблем. Я цю тему піднімав вже не раз, і я навіть там щось написав на назві етеру. Якість комунікації, ну ніяка. Людина каже одне, поруч стоїть інша людина, я маю на увазі українське суспільство, і чує зовсім інше. Чує те, що йому хочеться чути. Вибірково є пам'ять таке, якби феномен, да, такий психологічний. А це вибіркова увага. От я буду чути від цієї людини тільки те, тільки ті слова, які я хочу почути, да, а потім я під свої там потаємні фантазії все це виставлю так, як мені хочеться, і вже він побіг, і в нього вже людина йому одне сказала, а в нього вже зовсім інша картинка в голові, і він пішов це розносити. Це страшенна, страшенна проблема. Закордонні частини УПА, тому, як була промова, що це за кордоном можливе, тому як він не має біля себе ні армії, ні повноважень, які в нього є в Україні. Тобто ви зараз намагаєтеся вивести розмову на те, щоб закордонні частини УПА зробили політичне вбивство за межами України. Да? Я вас правильно розумію? Ви хочете, щоб я з вами це питання зараз тут обговорював, прямо в етері? Мені цікаво, з якою метою ви це робите? Чи ви настільки наївна людина? Це один варіант. Чи ви це робите з дуже нехорошою метою, щоб потім цей етер
потрапив на чергову лінгвістичну експертизу, да, і почали вони там розбирати, що там Ташбаєв планує. Ну, я не правий, чи що? Ну, ви настільки дурний, ви настільки дурна людина, от справді? Ну, то як? Як ми можемо змінити цю країну, якщо ви настільки дурна людина? Нам треба з дурною вас, людини, зробити розумну людину. Я от зараз намагаюся робити. Я вам пояснюю, що розумна людина таких запитань прямо отері не ставить. Це перше. Другий варіант, ви настільки продажна людина, ну то мені шкода, якщо ви продалися і робите це для того, щоб намагатися мені або політичному цьому руху завдати шкоди. Ну, вам це не вдасться. Ми не настільки дурні, по-перше. По-друге, це ж ваша країна. Це ви повинні бути на моєму місці, а не під мене копати яму. Ну, здоровий глузд, чи не так? Чи вас це задовільнює? Відвідала декілька днів тому базу морських піхотинців в Анаполісі. Ваш син там навчався? В Анаполісі база морських піхотинців. Я не знаю, чи є там база. Там, може, є якийсь підрозділ морської піхоти, але в Анаполісі там академія військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Всі офіцери виходять з цієї академії. Мій син навчався в Північній Кароліні, відмінно закінчив перший цей етап навчання, і в нього було право вибору, де він буде проходити подальшу службу, і я йому порекомендував, і він прислухався до моїх порад, і він обрав Гаваї, і його було транспортовано туди. Там він і проходив службу. Хто захистить людей, які прагнуть світла, але не мають змоги брати до рук зброю? Їх захистять озброєні люди, яких ці люди, хто потребує світла і не може тримати зброю, зможуть підтримувати. УПА не існувала би. 400-тисячна УПА, ну, 400 тисяч пройшло УПА, ніколи не нараховувала більше, ніж 150 тисяч людей в своїх лавах в будь-який момент часу. Ці 150 тисяч діючих захисників зброї в руках були підтримані півмільйоном українців. Без цих півмільйона УПА не існувало. Це ви повинні розуміти. Ну, добре, друзі, я вас відпущу, тому що етер трошки затягнувся. Я дякую вам за те, що долучилося до етеру. Я сподіваюся, що я все досить чітко розклав, пояснив. Давайте підведемо підсумки невеличкі. По-перше, ніяких проблем в Русі немає з приводу того, що чи це Ташбаївський рух, чи це виключно Ташбаївський рух, чи ще щось. Цього немає. Українська національна армія належить українській нації. Це закладено в назві. В українській нації представники можуть бути прихильниками різних політичних напрямків. І це не обов'язково повинен бути якийсь рух, який називається, наприклад, Ташбаївським. Це може бути РНС, це може бути там РПС Юрія Заболотнього, да? Це може бути спілка ветеранів, це може бути громадська організація, навіть політична партія. Люди, які є членами політичної партії, можуть входити в лави парамілітарної організації Українська національна армія. Це робиться для того, щоб об'єднати і організувати українське суспільство, мобілізувати сили українського суспільства, української нації, для того, щоб люди не розраховували лише й виключно на МВС,
СБУ, які доказали свою безпорадність, доказали свою неефективність, і навіть величезні моменти, коли просто відбувалася зрада і справжній саботаж у минулому. За нашою думкою, ніяких реформувань цих силових органів України справжніх не відбулося, що обумовлює тоді можливість повторення цієї дисфункційності, цієї безпорадності в майбутньому. Щоб цього не сталося, саме для захисту державності, незалежності України розбудовується українська національна армія. Вона, повторюю, не є приватною організацією, вона не є політичною організацією. Це парамілітарна організація, в яку за покликом свого серця можуть приєднуватися люди з будь-яких, а лише не проросійських, про там корупційних або ще якихось там цих лівих організацій. Всі інші можуть бути членами Української національної армії, легіонерами Української національної армії. Повинні бути, на мою думку, і щоб була здорова альтернатива від українського народу. Звісно, що таке парамілітарне крило повинно мати якийсь політичний маяк, який повинен вказувати напрямок розвитку, напрямок дій. Цим політичним маяком є не Рустам Ташбаєв, не Юра Заболотній, ні хтось там ще, а є Національний український конгрес, який є надзвичайною подією, яка відбувається там раз на рік, два рази на рік, да, де збираються представники української нації і вирішують важливі стратегічні питання. А хто хоче себе називати якимось рухом там, чи персоналізувати це, як християни персоналізували свою релігійну течію і назвали себе християнами в честь окремої людини, це справа кожного окрема. Ніхто тут не має права забороняти або щось це. Я це ніколи не рекламував, ніколи це не насаджував. Бог є моїм свідком тому, що я ніколи цим не зловживав. Далі. Скажена білка, я хочу ще раз сказати, що я не хочу вас банити, але я вас попереджую, що не треба мені розказувати, який пан Ташбаєв не помічає свою власну американську проімперськість. Бо це слова з більшовицького словника. Шановний юзер, скажена білка, ви використовуєте зараз language, словник, слова, фразологічні обороти більшовиків. Я з більшовицькою заразою спілкуватися словами не вважаю за потрібно. Більшовицьку заразу треба знищувати, спалювати. І все таке. І можна подумати, оці ваші російські сентенції вискакують. Тобто ви сховалися за аватаркою, ви не та людина, за котру себе видаєте, і я розочарований, і ви просто демонструєте свою обмеженість. Я вам бажаю всього найкращого. І до того, як щось розказувати про Америку, вважається, що країну людина починає розуміти через 10 років життя, повноцінного життя. Не приїхати студентом 2 роки там потусуватися, і зубчик заболів, і пішов, і попав на гроші, і потім розказує, яка Америка погана. Бо він не розуміє взагалі, як це працює. Не на півроку приїхав, там щось підзаробив і втік назад. А 10 років поживете, поплатите податки, потрапите в різні ситуації. І тоді, тільки тоді, до вашої думки можна прислухатися. А сидіти, класити на інтернеті, розказувати, яка Америка, ну мені це не цікаво. Може ви знайдете аудиторію, зробіть окрему сторінку і розказуйте, яка Америка, жодного дня там не побувавши. Це може комусь буде дуже цікаво. Я прошу вас не засмічувати коменти і цю ксенофобію, це антисемітизм. Нездоровий, бо є якась доля антисемітизму, на яку, може, українці мають право, за моєю думкою. Да? Я зараз кажу такі страшенні речі, комусь, може, не сподобаються. Але українці, може, мають право на неприязнь до будь-якої іншої, навіть етнічної групи або країни.
тому що вони вважають себе і справедливо пограбованими іншими людьми. Но при цьому не треба забувати роль самих українців, самопограбунку і самознищення. От і все, про що я кажу. Прошу ці теми більше не піднімати. Якщо ви будете приходити сюди і піднімати, розказувати, який я проімперський, почнете мені більшовицьку цю маячню розказувати, бо у вас не вистачає знань і досвіду про американський імперіалізм, які вони там всі імперіалісти, які вони там ставлять свої ставленьки в Україні. Да, вони Порошенка вам поставили, звісно, не ви, а вони. От. І іншу маячню, то я вас забаню, і у вас не буде змоги мати таку площадку для того, щоб висловлювати свої думки. Несіть розумні, конструктивні думки, будь ласка, тоді не буде ніяких проблем. Рустам, у тебе не змінилося відношення до Тимошенко? А чому воно повинно мінятися? Я що, схожий на якусь політичну повію чи ще щось? Я не знаю, як Тимошенко буде поводити себе у майбутньому. Я знаю і можу говорити про минуле пані Юлії Володимирівни. Минуле не дуже таке яскраве і прекрасне. Є всі умови для того, щоб ця людина була частиною корупції в Україні, розбудовувала корупцію в Україні подалі, використовувала владу для політичної вендети, наприклад, проти своїх політичних опонентів. Тобто рівенство усіх перед законом я від пані Юлії Тимошенко, знову проаналізувавши її якби бекграунд, проаналізувавши її минуле, я цього не бачу. От і все. Час продемонструє, праві чи ні. Ну, мої прогнози, як правило, збуваються. Рустам, виходьте до нас на 15-20 хвилин, чекаємо вас завжди. Дякую, пані Світлана. Ну, не завжди получається, іноді треба просто відпочити, бо дуже велике навантаження, справді, і дуже багато шуму. Шум, нойз. Тобто, ці розборки, оці з'ясування відносин. Я кажу всім, люди, з'ясовуйте відносини свої на початку цих відносин. Якщо у вас є відносини одне з іншим, з'ясовуйте їх на початку, а не витрачайте решту свого життя на з'ясування цих самих відносин. Насамперед, стосується закоханих, да, і пар. З'ясуйте. Якщо з'ясували, вирішили жити разом, то не витрачайте решту на з'ясування відносин подальше. Ви вже їх з'ясували, ви вже вирішили жити разом, живіть разом, радійте, насолоджуйтесь життям. Віктор Камінський пише, Максим захистить від жорстокої брехні патріота Камінського Віктора. Ця людина зробила дуже багато для своєї країни, а зараз під арештом. Так, як Віктор Камінський пише про себе в третьому обличчі, я не розумію. Я так розумію, що хтось має доступ до його аккаунта і пише якби, ну, про нього тоді. От. Що я хочу сказати, якщо йде розмова про Максима Голоснова, да, якщо він стане президентом, то він випустить там цих заарештованих політв'язнів. Дивіться, я знаю, що треба випустити політв'язнів. Я думаю про інше. Я думаю про те, як зробити так, щоб цих політв'язнів не було. Розумієте? Бо багато людей, от це аргумент такий, зараз вже про Голоснова кажуть, да? Казали таке про Зеленського. От Зеленський прийде до влади, він випустить там 8 тисяч, 7,5 тисяч там політв'язнів, да? В Україні. Ну добре, це дуже гарний вчинок. Слухайте, з іншим президентом амністія і так оголошується, якщо на то пішло, да? Там за демократичними принципами. Справа не в тому. Справа в тому, і мене цікавить, що зробить Зеленський, чи Максим Голосної, чи там Вася Пупкін якийсь, що вони пропонують суспільству, шукаючи підтримки цього суспільства, для того, щоб це справді зробити, а не просто проголосити і сховатися кудись.
для того, щоб цих політв'язнів більш не було. Для того, щоб людина, яка відвоювала на сході України, поверталась в свою країну, а не в країну, окупованою якою ще силою незрозумілою, проти котрої вже кулі і снаряди не працюють, бо в них монополія на насильство. Якщо на фронті монополії на насильство немає, насильство належить двом сторонам, да, які між собою борються, то коли людина повертається з фронту, віддавши все, що в нього було, ризикувавши своїм життям, він потрапляє в середовище, де в нього вже нема рівноправ'я, рівних прав перемогти або загинути. В нього є лише право загинути. Перемогти він це вже не може. Як це змінить Максим, Володимир, Петя, Вася, хто завгодно? Ось про що треба думати. Ви дуже, оця відсталість, дуже поверхнева. От він, як я сказав, пам'ятаєте, на початку літеру, на місяць вперед. От він через місяць їх випустить. Ну, а через 3 місяці буде посаджено 15 тисяч. Далі ж. Розумієте? Тому нічого не міняється, тому одні і ті ж граблі. Бо треба думати глибше. Треба боротися не з причинами, а, тобто, переплутав, не з наслідками, а з причиною цих наслідків. Чому поліція так себе поводить? Тому що це наслідки тої причини, яку не прибрали після того, як побачили нарешті багато людей, бо багато людей не здогадувалося, що вони мають саме таку поліцію, яку обличчя котрої продемонстрував Беркут під час подій на Майдані. Причина не прибрана. Ця причина залишилась. Як би ця поліція тепер не називалася, принцип-то не змінився. Відношення до людей не змінилося. До людського життя відношення не змінилося. Тому це буде повторено, на жаль. І люди, які поверхневі і обмежені, і відсталі, вони цього не розуміють, на жаль. Скажи, Набілка, просто не всім подобається розстережований міф про американське щастя, нескінчене єврейське страждання. Шановний, повторюю, перестаньте за всіх розписуватися, перестаньте намагатися підсилити. На вас можна вивчати логічне та критичне мислення, до речі. Ви є прекрасним, якби, хрестоматийним прикладом псевдологіки, на якому можна вчитися, як не треба робити. Не треба розписувати за всіх. Розписуйтесь за себе. Так і пишіть. Мені не подобається розтиражований міф про американське щастя. Я не знаю, хто його тиражує. Я скажу вам дуже просто. Порахуйте кількість українців, які емігрували в Америку, і порахуйте кількість американців, які емігрували в Україну. Крапка. Ніяких міфів. Крапка. Порахуйте. І, може, у скаженої білки нарешті ці очі, як на той жолу, чи що там тому мультику, нарешті відкриються, чи що. Я не знаю, які ще аргументи я повинен вам надавати. Нема ніяких міфів. Те, що ви називаєте міфом, насправді правда. Насправді це правда. Для вас це міф. Воно вам настільки важко це, якби, та ні, таке ж не може бути. Правильно? Все, друзі, дякую за увагу, відпускаю вас, дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Слава Україні!